Натхнення до цього маршу отримав як перший архієпископ Петро Мальчук. І інші приєдналися, да? Рада церков, також мусульмані приєдналися. І велика радість, що це розвивається. Архієпископ відійшов, Господь його забрав, але бачимо, що ця ініціатива не вмерла. Якби можна сказати, якимсь чином він так залишив пам'ять про себе. Бо завжди, коли є цей марш, думаємо про нього і думаю, що він також нас підтримує. Чому це таке важливе? Тому що ж ми хочемо бути щасливі. А щастя – це є любов. Всі ми досвідчили або цього щастя в наших сім'ях, бо батьки любили один одного, мали час для нас, ми мали брата і сестру, або ми страждали в наших сім'ях, да? Що батьки сварилися, або було розлучення, батько п'яний приходив і так далі. Да? Але це не треба багато пояснювати, що людина має вписане в собі це розуміння, що коли є любов з другою особою, тоді є це щастя. Да? Особливо це є важливе в сім'ї, в родині. І те, що є дуже сумне, да? Що ми живемо тепер в таких часах, що є велика атака на цю любов, на це щастя. Хочеться якби поменшити людське щастя, обмежити тільки до, скажімо, до приємності, до таких корисливих відносин. І тu можна так вживається дуже гарних якби слів, щоб це оправдати, але мета є така – знищення сім'ї, щоб мати також можливе і владу над людиною. Да? Тому коли людина не має сім'ї своєї, не має батьків, то дає слабкою. Да? Можна все з неї зробити. Да? Не має якби своїх корні, да? Не має свого майбутнього. І в цьому ці проблеми також приходять до нас в Україну. І треба сказати, що наші депутати на цій ділянці дуже мужні. І ця акція, цей марш має за мету з одного боку їх підтримати, так? Бо вони дивляться, так? За нами стоять люди чи ні. І вони потребують дуже-дуже цієї підтримки. Дуже потребують. Просять про цю підтримку. Так? І треба їх підтримати, тих, які дійсно навіть проти, скажімо, президента, проти навіть прем'єр-міністра, а вони захищають сім'ю, захищають цю любов. І треба їх підтримати. А друге, тому думаю, що також, що ми бачимо один на одного, що нас є багато. І такі марші організуються в обласних центрах, в різних місцях. Так? Це не є, раніше вже організувалися церквами і всіми людьми доброї волі, але зрозуміло, що цей марш в Києві має велике значення. Це є столиця. Так? І навіть якщо, бо може так бути, що ЗМІ не покажуть нас, не скажуть жодного слова, так як було в минулому році. Можливо, що так буде. Але депутати, влада будуть бачити, чи прийшло нас 5 тисяч, чи 10 тисяч, чи 20 тисяч. Тому є так важливе, щоб зробити собі цей вікенд в Києві, бо це 2-3 години, потім буде гарна програма фамілійна, виступи. Так що з дітьми прийти, посвятити, приїхати, можна спланувати, да, щоб приїхати на цей самий день, 2 червня, субота. Правдоподібно, так як в минулих роках, будемо збиратися біля Софії і потім йти далі. Так що це є прекрасне свято. Так що я, наскільки тільки можливе, запрошую кожного брати участь в цьому, щоб не думати, що це не має значення. Має значення. Бачимо, що те, що вже раніше робили, дуже допомогло нашим депутатам захищати ці цінності, сімейні цінності, цю любов на цьому законодавчому рівні. А це є дуже важливе. І так що до зустрічі в Києві. Дякую.